Давайте в першу чергу подякуємо. Dear sportsmen, you are in... Цей чемпіонат. Що стосується безпосередньо цих змагань, то можу сказати, що під питання було проведення цих змагань. Воно до останньої практично декілька місяців ще повисло, скажімо так, в повітрі і не було рішення. Вдалося знайти партнерів, яким є небайдужим спорт, Україна. Ну, в першу чергу, це величезний захід, це дуже великий захід. Ну, згідно законів України, чемпіонати світу, які проводяться на території України, є державним заходом. Тому зрозуміло, що величезний об'єм роботи, різнопланова робота, тому задіяно багато служб. І не просто було це, скажімо, пройти цей шлях за дуже короткий термін. Ми щасливі, що нам це вдалося. Рівень був досить високий. Можу сказати, що чернівецька публіка українська дуже вболіває за Даніеля Вільямсона, дистразу чемпіона світу. Він в свій час був переможцем Кубку України, виступав у Кубку України у нас. На жаль, він після травми не зміг відновитись і не зміг показати того результату, який він мав показати для глядачів. Ну а так, загалом враження, я думаю, всіх гарні. Можу сказати, організація піднялась на більш якісний рівень безпосередньо. Ну, служби допомагають, багато років працюють і знають свої роботи. Але є такий момент, ви знаєте, як кажуть, нема пророка в своєму отечестві. І тому є дуже проста річ, що вже багато років проводяться чемпіонати світу в Чернівцях. І до цього всі звикли, і як це буденна подія, скажімо так. І це, знаєте, як, ну, кожен рік ти знаєш, що будуть ці змагання. І вже звикають до того рівня, який фактично, ну, от, є дійсно світовим. Гонщик повинен розкритись на трасі. І от якраз ця траса дає цю можливість. У нас будована, можу сказати вам, в такому місці, щоб там 20 років назад ніхто не повірив, що тут може бути що-небудь. А що тут? Ну, великі просто болота були і все, більше нічого не було. І нам вдалося, ну, нам вдалося. Так нам дано, що тут з'явилась траса. Безпосередньо буде проводитися через 3 тижні чемпіонат України з автомобільного кросу. І 21 липня відбудеться чемпіонат світу у класі МХ-3, це клас до 650 кубічних сантиметрів соло. Крім того, нам вдалося буквально протягом останнього тижня отримати право проведення етапу чемпіонату Європи в класах юніорських 65-85 кубічних сантиметрів одночасно з чемпіонатом світу. Це для нас важливо, тому що українським спортсменам є можливість в себе вдома виступити, не їхати десь далеко. І тому це відбудеться зразу змагання в 3 класах. І вже в серпні буде чемпіонат України, Кубок Європи, називається Олександров Ралі, із такою наміткою, що наступний рік повинен проводитися чемпіонат світу із ралі в нашій області. Але планується так, що початок змагань, перший ДОП, скажімо, він пройде на цій трасі так само. Був вже інспектор із ФІА. Йому сподобалась наша пропозиція, щоб ми зробили трасу, ну, довшою автомобільну і відповідно провели це змагання. Отже, от, шановні глядачі, вони ті. Ви знаєте, поки що не поспішайте займатися. Сьогодні ми стартували і хотіли подякувати нашій команді, спонсорам. Це була дуже хороша гонка. 8 тижнів тому у мене була досить така серйозна травма і поломка, тому ми зовсім не очікували, що переможемо. Але, зважаючи на те, що ми отримали перемогу, ми дуже щасливі з цього. Тому ми дуже задоволені. Ми почали їздити на такі чемпіонати ще 20 років тому, і тоді в нас не було жодних очікувань щодо цього. Але з кожним роком ми їздили все швидше і швидше, почали брати участь у міжнародних чемпіонатах. І ось сьогодні ми отримали перемогу, ми працювали під номером 2. І для нас це дуже важливо, і ми справді задоволені, що сьогодні ми отримали перемогу. Ми перемогли. So impression of the race today. For me it was a
quite a bad day. Щодо вражень, сьогодні був поганий день. В першому заїзді у нас були проблеми з електрикою, але ми виправили її. В другому заїзді були проблеми з двигуном, який ми трохи полагодили, але все одно були проблеми з гідравлікою. Саме тому ми посіли тільки 5-те місце. Ну, так, це в нас це не дуже хороші результати. Після досить важкої травми мені потрібно було довго відновлюватись, близько 6 тижнів, і сьогодні навіть під час гонки я відчував біль, мені було дуже важко їздити. Це були проблеми з ключицею, так, і грудиною. Я почав займатися цим спортом ще 20 років тому, і перейшовши з найнижчого рівня до досить високого, як сьогодні, ну, власне, це моє життя. No, it's not a surprise because in the first round we finished. Власне, ми очікували, що ми можемо перемогти, тому що у нас були успішні до цього заїзди. Було досить складно щодо погоди, вона ускладнювала взагалі заїзди. Цей спорт, він займає дуже багато місця в нашому житті, ми дуже багато тренуємося, але ми ще не багато здобули перемог, тому що все попереду, нам потрібно надалі дуже багато тренуватися ще. Дуже хороший вікенд для нас, ми отримали хороші бали і загалом дуже гарні враження. Yes, first it was good. Загалом так, ми задоволені, тому що четверте місце це непогано, шосте трошечки гірше, але було досить жарко, досить спекотно, тому нам було важко, а загалом п'яте місце це добре, ми задоволені. Взагалі починалося так, що займалися мотокросом з колясками мій батько та дядько, але не на досить високому рівні. Ми також потім вирішили займатися цим. Це дуже цікаво, ми можемо подорожувати і надалі продовжувати розвивати.